Александрія – ось іменно місто, де я, мабуть, хотіла би залишитися. Ми почуваємо себе тут комфортно і спокійно. Я вважаю, що це саме головне. Олександрія мені дуже подобається. Дуже відчула і, ну, так скажемо, що я кудись переїхала. Ну, я не знаю, як рідна домівка. Чому, мабуть, ми змогли десь себе зарекомендувати? Тому що, по-перше, всі волонтери в нас внутрішньо переміщені особи, вони розуміють біль тих людей, які приходять, вони видають на рівні, на умовах рівний рівному. Така робота була, вона була, зрозуміло, важка, але в той час ти не відчував такої втоми, на стресі, ти просто намагався допомогти спасти інших людей. Олександрія, кінець лютого 22-го року. На багатьох подвір'ях розгорнули виготовлення «Бандерос-музі». Так, містяни готуються зустріти ворога. Проте зовсім інакше олександрійці зустрічають українців, що тікали від війни. Вже 24 лютого тисячі людей зупиняються на ночівлю в оселях місцевих жителів. Прихистком стає навіть галерея. Уже ввечері багато людей почало шукати прихисток, де їм переночувати, оскільки дорога із Харкова у такій тягнучці була дуже довга. І я на свій телефон почала приймати перші дзвінки. Перші два дні я сама сиділа на телефоні, потім зрозуміла, що я просто буквально зійду з ума, нереально працювати цілодобово. І ми купили там за власні кошти два телефони і організували роботу гарячої лінії на базі управління соціального захисту. Номери кол-центрів швидко розлетілися Україною. Спочатку переселенці шукали в Олександрії лише місце для ночівлі. Студентські гуртожитки за кілька годин наповнювалися вщент. Тож влада міста прийняла рішення приймати людей у школах та дитсадках, де освітяни чергували цілодобово. Звичайно, школи не пристосовані для того, щоб там ночували люди. І з перших днів війни, напевно, там з другого, з третього, ми почали звертатися через волонтерів до наших мешканців, в кого є матраци, подушки, постільна білизна, продукти харчування, і люди все зносили. Згадую ті дні, як такий великий мурашник, коли кожен намагався чимось допомогти. Така робота була, вона була, зрозуміло, важка, але в той час ти не відчував такої втоми, на стресі, ти просто намагався допомогти спасти інших людей. Щодоби Олександрія приймала понад 3000 людей. І це лише обліковані дані через кол-центри. На міні-хостели тоді перетворилися квартири та будинки сотень містян. Систематизувати роботу у розселенні людей владі допомагали волонтерські центри, утворені в перші дні війни, де також роздавали найнеобхідніше. На базах закладів освіти організували гаряче харчування. Тож поступово все більше переселенців почали обирати Олександрію як місце для проживання. Серед таких – сім'я Чоломбітко з Краматорська. Так, як ми не понимали, куди їхати. Ми поїхали в Дніпро. З Дніпра ми пробули там буквально два дні. Нам було тяжело, великий город, нам не сподобалося. Ми подивилися по трасі, по карті. Олександрія. Нам спочатку дуже сподобалася одна тільки назва – Олександрія. Ми, не роздумуючи, сіли, поїхали в Олександрію. Коли ми приїхали, ми пройшлися місцем. Воно дуже, ну, чудово, красиве. У мене дівчатка, дочки, зразу мама. Ми залишаємося тут. Чоловік та зять Людмили зараз на передовій. Старша донька чекає первістка, а менша ходить до місцевої школи. Зараз родина проживає в гуртожитку коледжу культури і мистецтв і має намір придбати житло в Олександрії. Останній час ми зрозуміли, що Олександрія, Андрія зараз на даний час – це найкраще місце, воно спокійне. Ми пробули вже, їздили і в Дніпр, і в Київ. Це дуже, ну, тяжелі для нас города. А Олександрія – ось іменно місце, де я, мабуть, хотіла би залишитися. Ми почуваємо себе тут комфортно і спокійно. Я вважаю, що це саме головне. Постійну роботу Людмила поки не знайшла, тож весь вільний час присвятила волонтерству. Допомагає таким же вимушено переміщеним особам у благодійному фонді «Олександрія», де олександрійка Любов Мороз зуміла об'єднати людей зі спільним болем.
Чому, мабуть, ми змогли десь себе зарекомендувати, тому що, по-перше, всі волонтери в нас внутрішньопереміщені особи, вони розуміють біль тих людей, які приходять, вони видають на рівні, на умовах рівний рівному. На початку, коли приходили люди із своїм болем, і вони казали, ви нас не розумієте, вони були в розпачі, вони були дуже пригнічені, і тоді наші волонтери казали, стоп, я такий самий, і написано звідки, хто і волонтер. І тоді люди вже розуміли, що тут їх розуміють, вони такі ж самі, і більше наші волонтери, вони надають соціально-психологічну підтримку. Один із напрямків роботи фонду – розподіл гуманітарної допомоги ВПО. Важливо, що самі переселенці її і видають та ведуть облік, аби все було прозоро і справедливо. Це стало просто невиносимо знаходитися вдома, і один раз, отримуючи тут допомогу в центрі допомоги, я побачила об'яву, що потрібні волонтери, і вирішила спробувати прийти. Так вийшло, що я працювала на заводі якраз з комп'ютерами, більш-менш знала, тому взяла цей напрямок. І почала координувати процеси видачі, скажімо так, створювати ту базу, яка би допомагала координувати видачу, да, щоб все було чисто, прозоро, так, як повинно бути, щоб нікого не залишити без уваги. Міська рада максимально з себе знімала відповідальність по розподілу. Ми все віддавали на гуманітарні штаби для того, щоб волонтери, для того, щоб самі переселенці, які там волонтерять, вони бачили, що приходять і самостійно це розподіляли. Тому ми максимально уникали, скажімо так, контактів такі безпосередньо з допомогою і робили все це прозоро. І на сьогодні мені дуже приємно, що коли приїздять до нас міжнародні фонди, то вони кажуть, ми ваше місто обрали. Тобто це означає, що вони його розглядали з-поміж там сотень там, чи десятків інших міст, і певно спрацьовує гарно наша репутація, рекомендації інших фондів, і вони наше місто обирають для допомоги. Олександрія зараз співпрацює щонайменше з 10 міжнародними організаціями, які надають допомогу вимушено переміщеним особам. Вся робота у волонтерському центрі систематизована і облікована. Створили спеціальний чат, де розміщають і обговорюють актуальну інформацію для ВПО. Ресурс перетворився на довідник. Мені дуже подобається, тому що він уже живе своїм життям. Тобто люди долучаються, і особливо ті нові, які приїжджають, і вони питають, а де можна там звернутися, ветеринар потрібен або стоматолог. І вже ті, хто був, вони дають рекомендації. Є в чаті інформація щодо вакансій. З метою працевлаштування також організовують спеціальні курси. У нас зараз проходить дуже багато навчань. Ми самі навчаємося, ми навчаємо нашу команду. Ми зараз виграли ще один грант. Люди можуть отримати міні-грант, від 3 до 5 тисяч євро на реалізацію свого бізнесу. А також у нас зараз є вже залучений соціальний грант по соціальному підприємництву, де наші хлопці закупили велосипеди, і ми плануємо в подальшому розвивати це обслуговування велосипедів, а це можуть користуватися і нашими місцями. Тобто ми шукаємо, ми розвиваємося, ми навчаємося і вже навчаємо інших. Такі заходи допомагають переселенцям інтегруватися в громаду. Не дивлячись на те, що проблема працевлаштування найбільш актуальна для ВПО, чимало людей вже зуміли знайти собі роботу. Багато людей працює там у закладах освіти, трохи в закладах охорони здоров'я. Ми інтегрували їх у ті простори новостворені, які після повномасштабного вторгнення нам допомогли створити міжнародні організації, така як ЮНІСЕФ, наприклад. Це і дитячі простори, це молодіжний простір, жіночий простір. Там у нас кругом працюють ВПО. Інтегруватися в громаду зуміла і Світлана Ткаченко. У рідній Костянтинівці жінка понад 20 років очолювала відділ у справах сім'ї та молоді. Я десь півроку ще працювала дистанційно ще. Але ж пройшли ті 6 місяців, і я розуміла, що я не володію інформацією, яка у мене вже в місті надходить. І наразі я приймаю для себе рішення, я йду шукати роботу. Я прийшла в службу в справах дітей, вирішувати свої, скажімо, питання по дитині, і просто запитала, може, у вас є яка робота? Досвід роботи в органах місцевого самоврядування став в нагоді. Тож Світлані одразу запропонували посаду фахівця з соціальної роботи в міському центрі соціальних служб. Я пишаюсь тим, що я,
можу допомогти людям і таким чином і собі допомагаю. Бо емоційний стан людини, яка переживає, ну скажімо, стресову ситуацію, стрес, депресію або інші якісь емоційні бурі, це дійсно, скажімо, допомога психологічна, соціальна і теж навіть гуманітарна, скажімо, таким чином я витягую себе, витягую людей з цієї прірви. За підсумками опитування, що проводила організація «Нова дружківка», половина вимушено переміщених осіб, які зараз проживають в Олександрії, хотіли б тут залишитися. Тож влада окреслила для себе нове завдання – це будівництво житла. У цьому також допомагають міжнародні партнери. У нас йдуть перемовини із міжнародною фінансовою корпорацією, яка входить у групу Світового банку, про те, що вони нам зможуть збудувати тимчасове житло, зробити реконструкцію існуючого під такі соціальні гуртожитки. Представники міжнародної організації з міграції теж вони вибрали з нашої області два міста – це Кропивницька і Олександрія, де вони планують збудувати просто житло, не тимчасове, а просто житло для внутрішньопереміщених осіб і там невеликий відсоток для місцевих. В якості об'єктів реконструкції під гуртожитки інвестори розглядають два колишні медзаклади. Співпраця влади з міжнародними організаціями, прозора діяльність благодійних фондів і залучення до волонтерства переселенців – це все сприяє інтеграції вимушено переміщених осіб в життя громади. Тому дедалі більше вони обирають Олександрію як місто постійного проживання. Олександрія мені дуже подобається. Дуже відчула і, ну, так скажемо, що я кудись переїхала. Ну, я не знаю, як рідна домівка. От чесно вам скажучи, може це буде дуже дивно звучати, але ж це дійсно так. На сьогодні в Олександрії, де корінного населення близько 80 тисяч, за офіційними даними зареєстровано 11 тисяч переселенців. Ці дані якнайкраще свідчать, що за два роки після повномасштабного вторгнення невеличке місто у центрі України перетворилося на великий гуманітарний хаб для людей, які вимушені тікати від війни.